Управління соціальної політики Коломийської міської ради розпочало прийом проєктів від громадських і ветеранських організацій. Конкурс проводять уже вчетверте. Однак цьогоріч правила дещо змінили. Деталі дізнавалися наші журналісти. У 2023 році міська влада Коломиї підтримує 5 програм, проєктів чи заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства. І якщо попередні 3 роки мова йшла виключно про ветеранські організації, цьогоріч подаватися можуть і громадські організації, розповідає очільниця управління соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Наші хлопці пішли захищати Україну і сталася така ситуація, що власне ніхто участі у конкурсі не приймав. Ми подивилися, що проаналізувавши так попередні конкурси і відповідно цей поточний 22-й рік, ми побачили, що мабуть треба розширити коло для тих організацій, які б хотіли дійсно взяти участь і реалізовувати свої плани. Мета конкурсу – розвиток партнерства з інститутами громадського суспільства та залучення їх до розв'язання соціальних проблем. Конкурсні пропозиції мають бути спрямовані на вирішення одного з 3 пріоритетних завдань, продовжує Людмила Яремчук. Так, ми розуміємо, що патріотичне виховання нашої молоді, наших дітей – це є обов'язковим. І, мабуть, не було б тієї ситуації в нашій державі, якщо б вся Україна, всі діти, молодь дійсно розуміли такі національні цінності нашої держави. Ми розуміємо, що, на жаль, захисниці гинуть і потрібно пам'ятати про них, так, і створювати, мабуть, якісь такі проекти дійсно вшанування пам'яті загиблих. Але ми бачимо наших воїнів, які приходять з війни. Ми бачимо ті сім'ї, які перебувають в очікуванні своїх рідних, дітей, чоловіків, батьків. Ми бачимо ті сім'ї, які вже втратили з рідних і когось із рідних, і ми бачимо, що їм потрібно адаптуватися. Загальний фонд бюджетних коштів становить 200 тисяч гривень. Вони будуть розподілені на 5 проєктів, пояснює заступник начальника управління соціальної політики Віталій Яворський. На заходи з відвідування військових поховань і військових пам'ятників, відзначення святкових пам'ятних та історичних дат, передбачено 50 тисяч гривень, можуть бути залучені двоє учасників по 25 тисяч гривень. Проведення заходів із соціальної адаптації осіб, які брали безпосередню участь у бойових діях, передбачено 100 тисяч гривень, може бути лише один переможець. І проведення заходів з військово-патріотичного виховання дітей та молоді, теж 50 тисяч гривень, 2 проекти по 25 тисяч гривень. За рахунок коштів міського бюджету може бути профінансовано не більше 85% вартості проекту, решта 15% необхідного обсягу мають бути забезпечені інститутами громадянського суспільства. Термін прийому пропозицій – до 14 грудня. Далі, до 15 січня наступного року, комісія визначатиме переможців. Документи можна подати в електронній формі, проте паперовий варіант – обов'язковий. Кожний документ, який подається громадською організацією, обов'язково має бути підписаний головою організації. Звичайно, є такі моменти, коли, наприклад, голова організації з певних причин не може сам подати документи, відповідно, може бути представник. Тоді ось такі документи, які, власне, доручає представляти певній особі щодо оформлення подання і захисту конкурсної пропозиції. Перелік документів та вимоги до організації можна переглянути на сайті міської ради. І маю велику надію, що будуть саме ті громадські організації, ті інститути громадянського суспільства, які готові будуть допомагати як нашим захисникам, так і тим сім'ям, які втратили когось із своїх рідних. Юлія Марціновська, Андрій Гарашчук, події НТК.